інфікованих на грип А, Б, COVID-19 та гострі респіраторні вірусні інфекції зросла на 62%. Нині Хмельниччина намагається впоратися із кількістю хворих. На п'ятому тижні поточного року за хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції та ковід на Хмельниччині збільшується, зростає. За поточний тиждень на 2000 випадків маємо більше, ніж попередній тиждень. Зареєстровано 12647 випадків. Нам постійно моніториться ситуація, і ми за нашою пропозицією ми даємо інформацію місцевим органам влади, на місці виконкоми, на комісії ТБНС. Ряд закладів переходять на дистанційну форму навчання, проводяться певні протиепідемічні заходи. Минулого тижня найбільше фіксували захворювання у дітей та підлітків. Дещо сповільнилися темпи захворювання на ГРВІ серед людей похилого віку. Що стосується ковіду, то він стабільно так і є ріст його. Там невелика розбіжність, це від 270 до 300 випадків. Маємо смертельні випадки, маємо один смертельний випадок від грипу. Смертельні випадки щотижня фіксуються як від ковіду. В основному це по 3 випадки в тиждень. Це люди старше 65 років. І, як правило, після збору анамнезу це люди, яким не проведено щеплення. Головний державний санітарний лікар наголошує, що варто вакцинуватися від вірусних захворювань. Усі вакцини наявні в аптеках та сімейних лікарів. Завдяки вчасному щепленню можна значно легше справитися із вірусами. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». У Хмельницькому розпочався перший тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024». Цьогоріч змагатимуться вчителі географії, образотворчого мистецтва, фізики, української мови та літератури. На сайті Міністерства освіти України зареєструвалось понад 200 педагогів. У кожної номінації є своя специфіка. Але якщо говорити загалом, то є тестування. Окрім того, є дійсно практична частина, де типу майстер-класи. Але основне це буде, коли буде 6 переможців, назвемо їх так, які увійдуть вже в шістірку, вони будуть працювати з дітьми на уроці. Оце вже буде безпосередньо урок, такі номінації. Оксана – вчителька образотворчого мистецтва у Шепетівці. У конкурсі приймає участь вдруге. Минулого року трішки не вистачило для перемоги, тож на цей рік великі сподівання. Каже, у таких конкурсах вчитель може розширити свій погляд на уроки. Це обмін досвіду, це не критика, це взагалі отаке, знаєте, можливість вийти з цього такого кола і побачити інших людей, взяти для себе щось цікавеньке, тому дуже чудовий такий досвід. Попри те, що кожен вчитель чудово орієнтується в своїх темах, хвилювання дуже помітно. Чесно, ще переживаю. Я ще не годину заспокоюватись, І так, я навіть не думав, що я буду навіть під час тестів переживати, переживати. Знаю, але настільки, що поки що не можу заспокоїтися. Переможці будуть визначені 13 лютого. Далі вони змагатимуться за звання найкращого вчителя України. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Зима часто є періодом хвороб. Це можна пояснити слабким імунітетом, що є наслідком нестачі вітамінів у організмі. Тому якщо не відновлювати їх кількість штучним шляхом, це може мати негативні наслідки. Зазвичай в зимовий період часу нам не вистачає овочів та фруктів взагалі дуже такий дефіцитний раціон, тому часто розвивається, наприклад, дефіцит вітаміну Д. Чим це загрожує? Тим, що буде така підвищувана втомлюваність, роздратованість, можливо, в майбутньому прояви анемії. Також може з'являтися невропатії, якщо це, наприклад, дефіцит по вітамінах групи В, які містяться в рослинах зазвичай і в продуктах тваринного походження. Загалом нестача вітамінів впливає як на самопочуття, так і на зовнішність. Тобто можуть виникати проблеми з волоссям, шкірою і нігтями. Але поспішати до аптеки за вітамінами-комплексами, а тим більш призначати їх самостійно, не варто. Вони корисні далеко не завжди і не кожному. Зазвичай я рекомендую так, здати аналізи, здати обстеження, а тоді вже приймати певні вітаміни. Тому що як в нас може бути гіповітаміноз, так і гіпервітаміноз. Отже, перш ніж вживати препарати, слід проконсультуватись з лікарем. Як відомо, якщо приймати непотрібний організму вітамін, це не дасть ніякого результату, ба більше може викликати проблеми.
Вітаміни, особливо жиророзчинні, це вітаміни А, Д і К, вони досить токсичні, тому що вони здатні накопичуватися в організмі і призводити до дуже негативних наслідків, навіть до серцевої недостатності і порушення свідомості. Щодо періоду вживання вітамінів теж є певні правила. Наприклад, загальні водорозчинні чи жиророзчинні слід приймати після їжі, тому що… Дуже часто в людей виникають побічні ефекти на них, тобто там нудота, або блювання, або біль в животі, тому краще їх вживати після їжі. І питання зранку чи ввечері, то краще вживати зранку. Адже більшість з них викликають прилив сил та енергії, яка допоможе провести день активно, а головне – корисно. Тетяна Жипянська, Дмитро Мілієнко, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський». Розпочалась реалізація проекту «Хаб гендерної просвіти» від громадської організації «Тепло рідних сердець» в межах діяльності коаліції 13-25 Хмельниччина на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності ДСНС Хмельницької області. Проект має кілька напрямків. Це буде облаштовано, перш за все, такий простір, де будуть зібрані різна література, різні напрацювання методичні, і також будуть розміщені історії, успішні історії жінок сектору безпеки і оборони, в тому числі і тих, хто представляють структуру ДСНС. Також планують аналізувати та моніторити різні навчальні програми. Такий хаб є першим в нашій області. Наша ідея з'явилася ще десь майже рік тому об'єднати, здавалося б, те, що неможливо об'єднати, навчання з питань цивільного захисту, пожежної безпеки, техногенної безпеки з інформаційно-просвітницькою роботою з питань гендерних питань. Тож, говорячи про просвітницьку діяльність та ще один напрям роботи проекту, співорганізатори провели перший семінар на актуальну тему. Важливість документу «Стамбульська конвенція», ратифікація в Україні. Наступним компонентом було прийняття документу імплементації на обласному рівні 13-25, також засідання нашої коаліції, і фактично кожна і кожен учасник тренінгу мав можливість отримати відповіді на всі запитання, які виникали в ході його проведення. Обговорили важливість жіночих професій, знову ж таки згадували закон, який дозволив українській жінці мати можливість обіймати посаду будь-якого рівня в ЗСУ і фактично спільними діями наближати нашу перемогу. Для себе слухачі виділили багато нової інформації. Так своїм досвідом поділилась Інна, яка приїхала з Теофіполя. Каже, що почута інформація була для неї важливою, адже надалі вона буде поширювати її серед знайомих, друзів та колег. Проект 13-25 про Стамбульську конвенцію, про те, в яких країнах як відносяться до жінок, який це на сьогоднішній день проблема, про можливі шляхи їх вирішення. Вважаю, що кожна з нас здатна зробити свій внесок в це. Організатори планують провести щонайменше 20 таких семінарів. Також за час реалізації проекту планується, що більше 300 представників громад прийдуть навчання з гендерної просвіти, аби поширювати знання на своєму місці проживання. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Щорічно в Україні проводять національний відбір на пісенний конкурс «Євробачення». Цьогоріч на шоу витратили 11 мільйонів гривень. Ми запитали хмельничан, чи варто спрямовувати такі кошти на проведення відбору. Ні, не треба було. Треба було віддати на армію. Це неправильно зробили. Після війни тоді будемо святкувати і Євробачення, і всі різні такі заходи, а зараз треба було відправити на війну гроші. Я вважаю, що це трошки недоречно, але, знову ж таки, кожного своє думка. Могли б дівчинки поспівати для себе, для людей, для військових, а кошти передати на армію. Це зайві кошти. Зараз ми собі не можемо дозволити такого. Краще на ЗСУ. Це моя власна думка. Думаю, не варто було. Зараз є інші потреби, якби нагальніші. На ЗСУ, звісно, не на часі, як говорять. Ні, не потрібно, не на часі. Я вважаю, не на часі.